36-річний сумчанин Олексій Слівкін був знайдений повішеним напередодні вранці близько 7-ї години до ранкової перевірки. Засуджений був днювальним на складі, та, як припускають у колонії, він скористався відсутністю свідків та здійснив самогубство, пристосувавши для цього пакувальну мотузку, яка є на виробництві. Знайшов загиблого інший засуджений. При огляді тіла також було знайдено листа, який Олексій писав батькам. Цей чоловік, розповідають у колонії, з 93-го року майже весь час провів за ґратами. 11 разів був засуджений за різні злочини – угон автівок, розбій, крадіжки – та 7 разів отримував реальні строки. Останній вирок, за яким Слівкін потрапив у колонію, пролунав восени. Він отримав 4,5 роки за чергову крадіжку. При цьому у чоловіка склалися досить напружені відносини зі старенькими батьками. Олексій, припускають у колонії, міг боятися, що через новий термін вже не побачить їх живими, але з іншого боку вагався налагодити відносини. Он хотел написать письмо, сомневался в его отправке. Там в письме конкретно указано, что он уже ранее писал письма, но не отправлял. И в письме указывает, что я не знаю, отправлю ли я данное письмо вам. Я понимаю, как отец ко мне относится. То есть данные выражения есть, сомнения присутствуют. Жодних наявних слідів на тілі загиблого, які б свідчили про застосування до Олексія насильства, немає, говорять в колонії. Конфліктів ані з іншими засудженими, ані з адміністрацією закладу у нього не було, запевняє Попов. Тому хоча слова тюремників і перевіряють в прокуратурі, головною версією все ж таки вважають суїцид через сімейні проблеми. На даний час хочу пояснити, що будь-яка інформація щодо конфліктів з засудженими та адміністрацією виправної колонії слідство не розполагає, але хочу пояснити, що є інформація про те, що з родиною останнім часом засудженої не підтримував будь-яких стосунків та родина жорстко засуджувала його злочинний шлях. При цьому прокуратура відкрила кримінальне провадження за 2 статтями Кримінального кодексу – доведення до самогубства та службова недбалість, що спричинила тяжкі наслідки. Марина Ніколаєва, Василь Котляров, агентство телевізійні новини. Дорожньо-транспортна пригода із постраждалими. За іронією долі, аварія сталася на вулиці Шевченка, безпосередньо біля будівлі обласної ДАІ. У ДТП потрапили 3 автомобілі. При цьому 2 серйозно постраждали. Міцубісі, намагаючись, судячи з усього, оминути зіткнення з Маздою, виїхав на зустрічну смугу, де зіштовхнувся із Шкодою. Під час контакту 2 машин в обох спрацювали подушки безпеки. Проте уникнути травм не вдалося. Швидка допомога забрала з місця ДТП водія Шкоди. Жінка, що знаходилася у Міцубісі, не могла йти без сторонньої допомоги, проте від госпіталізації відмовилися. У ДАІ розпочалося розслідування причин аварії та винних у неї. Офіційного коментаря від Державтоінспекції поки немає. Віталій Лапскір, Володимир Порох, агентство телевідення новості. Найближчими днями в Україні істотно потепліше. З 30 січня температура буде вище норми для цього періоду на 4-7 градусів. Про це повідомив директор Українського гідрометеорологічного центру Микола Кульбіда, пише РБК «Україна». 30 січня температура вночі складе -1, -6, вдень – близько 0 градусів. Проте у Вінницькій, Черкаській, Київській і Житомирській областях вночі ще може бути до -12. З 31 січня країною пройдуть активні атмосферні фронти, які принесуть з собою опади у вигляді мокрого снігу з переходом у дощ. Температура вночі буде близька до 0, в день від +1 до +5, в Криму – +3, +8. З 1 по 5 лютого очікуються незначні коливання температурного режиму. Крім того, з 31 січня очікується посилення ожеледиці та пориви вітру до 20 метрів за секунду. На Харківщині завтра, 29 січня, збережеться ожеледь, на дорогах ожеледиться. В день місцями налипання мокрого снігу, слабкий туман. Температура повітря по області вночі 5-10 градусів морозу, в день 0,5 морозу. По місту вночі -6,8, в день 2,4 морозу. 30 та 31 січня також невеликі опади, на дорогах ожеледиться. Температура повітря вночі 2,7 градусів морозу, в день від 3 градусів морозу до 2 тепла. Крім того, в останній день січня очікується сильний вітер. Місцями пориви сягатимуть 15-20 метрів за секунду. Багаті повинні платити більше. З такими ініціативами почали виступати парламентарі та можновладці. І хоча саме у Верховній Раді коефіцієнт мільйонерів становить чи не один на одного, з тотальною розкішю вирішили боротися саме там і підготували законопроект, який передбачає, власники дорогих авто платитимуть штрафи за порушення правил більше за власників дешевих.
Наслідки аварії за участі дорогих автомобілів набагато важчі, зважаючи на їхні швидкісні якості, масу і, хоч яким це здається дивним, ступені їхнього захисту. З цих же причин аварії за участі дорогих автомобілів часто відбуваються на рівному місці і більшою мірою пов'язані з безпечністю як водіїв дорогих автомобілів, так і їх власників. Штрафувати планують в залежності від класу автомобілю. За керування в нетверезому стані власник Део Матіс сплатить 2-3 тисячі гривень, а у Ламборджині Галардо – майже 17 тисяч гривень. Такі ініціативи і порядок на дорозі наведуть і значно бюджет поповнять, сподіваються нардепи. Точить зуб на багатого і прем'єр-міністр Азаров. В його планах ввести диференційований тариф за комунальні послуги в залежності від доходу громадян. Такі ініціативи, скоріш за все, вже традиційно обернуться ярмом для людей з маленьким доходом, каже економіст Сергій Бренда. Адже впливові люди знайдуть спосіб, як приховати свої заробітки. Тож платити знову-таки доведеться маленькому українцю. Вопрос ключовой. Какое общество, какое государство мы строим? Если мы строим социально ориентированную рыночную экономику, по примеру, например, скандинавских стран, где очень высокие налоги для богатых, и они перераспределяются в пользу бедных. То есть у них очень большой средний класс. То есть, ну, такое своего рода социализм, который мы не построили в Советском Союзе. И в то же самое время, допустим, другой пример, например, американской экономики, где таких больших налогов для богатых нет, и, соответственно, вот такого механизма перераспределения и уравниловки, я бы так сказал, не существует. Степан Пасічник працює режисером у театрі Шевченка. Каже, вартість квитків на виставу у партері у кілька разів дорожче, аніж за місця на гальорці. Але це не розподіл на бідних та багатих, а плата за комфорт. У власному театрі Пасічник зробив однакові квитки, адже там місць небагато, та кожен любитель театру знаходиться у рівних умовах. Так само й розподіл у вартості квитків на потяг, купейне місце дорожче за плацкарт. Ті, хто бажає отримати привілеї, змушені платити більше. Коли людина сідає ближче, вона має можливість краще чути, виразніше бачити емоцію акторську, виразніше бачити його гру і нюанси гри, і вона собі вибирає право сидіти ближче. А хто не має такої можливості, театр, якщо ми говоримо про театр, залишає людині таке право. Владі невигідно виховувати сильне, успішне суспільство. Через це й виникають подібні проекти, впевнений психолог Борислав Хомоленко. Протиставлення бідного багатому зачіпає далеко не найкраще почуття громадян і ніяк не стимулюють людину до успіху. Скоріш навпаки, змиритися зі своїм положенням. Я вижу здесь в данных законах, которые пытаются продвигаться, как бы способ псевдокомпенсации и способ успокоить людей, которые являются бедными, с одной стороны, но с другой стороны не давать им стимула для роста. Потому так как если мы наблюдаем рядом с нами людей, которые что-то достигли в мире, да, у нас появляется стимул расти, развиваться. Но если мы пытаемся, наоборот, их так унижать и побольше с них сбивать, чтобы чувствовать себя хорошо, является псевдокомпенсацией и является патологическим способом функционирования сознания, психики. Подібні нововведення додають політикам бонусів, як це було, наприклад, у Франції з 75% податком на розкіш. Бідняків такі ініціативи радували, а ось заможних громадян змусили тікати з країни. Врешті французька влада відмовилась запроваджувати цей податок. Українські політики зупинятися ж не збираються і все частіше виступають з абсурдними проектами, як то, наприклад, заборона на продаж алкоголю вагітним жінкам. Адже невідомо, як саме буде перевірятися стан жінки та чи потрібно бути з собою справку від лікаря перед тим, як зайти в супермаркет. Тетяна Доцяк, Андрій Домовий, агентство телевидения новости.